Як вплинуть рішення 15-ї сесії Хмельницької обласної ради на життя краян? Про це найближчих 35 хвилин сьогодні наживо говоримо у темі. Вітаю вас, я Анна Бендюх, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І впродовж цієї теми ми говоритимемо про те, чому вдалося побити рекорд, абсолютний рекорд Хмельницькій обласній раді у ухваленні рішень, і що могло завадити ухваленню їх ще на початку цього пленарного засідання. Прологом буде сюжет, далі поговоримо з гостями в студії. Через мовне питання ледь не зірвалася 15-та сесія обласної ради. Депутати краю мали заслухати інформацію щодо продовження строку експлуатації енергоблока номер 1 Хмельницької атомної станції. Але її генеральний директор Микола Панащенко розпочав доповідь російською, і це не сподобалося членам фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». За те, щоби дозволити багаторічному керівнику атомної станції доповідати російською, проголосувала більшість із присутніх обранців. Проте свободівська меншість все-таки добилася свого. Депутати інших фракцій обурилися поведінкою колег по цеху, а ще зауважили, подібна політична агресія може мати небажані наслідки для усіх мешканців області. Надзвичайно велика кількість людей виїхала з Хмельницької атомної електростанції в Росії. Я можу сказати, Андрій Петрович, який навіть працював, він сьогодні Росатом очолює. Директор Балаковської атомної електростанції, який був Хмельницької атомної електростанції, Калінінська, тепер Вікін, директор атомної станції, Хмельницької атомної електростанції. І ті люди, які залишилися, головні інженери, директор, начальники цехів, працюють в Україні, в інтересах народу України і для України. Того самого Панащенка вже 5 раз переманює до себе Російська Федерація, але він громадянин України і він не залишає цю землю. Сьогодні так сталося, що атомщиків готувало лише Московське вище училище Фауна і Новосибірський університет. В результаті інформацію зачитав голова депутатського корпусу Михайло Загородний, а керівнику атомної станції Миколі Панащенку стало зле і довелося викликати швидку допомогу. До першої перерви за регламентом обранці встигли проаналізувати 42 депутатських запити, 7 з яких були зняті з контролю, а також ухвалили рішення про надання бійцям-добровольцям, які брали участь в антитерористичній операції, статус учасників бойових дій на території області. Загалом же впродовж 15-ї сесії Хмельницької обласної ради розглянуто більше сотні питань. Цим Хмельницька обласна рада нинішнього скликання побила усі рекорди. Отже, про доленосні рішення для Хмельниччини говоримо з гостями студії. Знайомтеся. Ніла Васильівна Островська – вона в нас обрана від Хмельницької територіальної організації партії «Блок Петра Порошенка», «Солідарність», керівник фракції цього блоку, заступник голови постійної комісії обласної ради з питань законності, протидії корупції, регламенту депутатської діяльності та місцевого самоврядування, член депутатської групи «Рівні можливості». Поруч із нею Юрій Анатолійович Завельнюк, обраний від Хмельницької територіальної організації радикальної партії Олега Ляшка, член депутатської фракції цієї партії, член депутатської групи «Підтримка підприємництва та фермерів Хмельницької області», секретар постійної комісії обласної ради з питань економічного розвитку, промисловості, підприємництва, енергетики, транспорту та зв'язку. По праву руку від мене Михайло Дмитрович Бойко, обраний від Хмельницької обласної партійної організації політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Він же керівник депутатської фракції цієї політсили, член депутатської групи з питань учасників АТО, бойових дій, Революції Гідності, волонтерського руху та зв'язків з громадськістю. Заступник голови постійної комісії обласної ради з питань децентралізації, регіонального розвитку та комунальної власності. А також із нами сьогодні Іван Ярославович Гончар, обраний від Хмельницької обласної організації політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода», керівник депутатської фракції цієї політсили, член депутатської групи «Протидія політичним репресіям та захист здобутків Революції Гідності», член постійної комісії обласної ради з питань бюджету та фінансів. Доброго здоров'я, шановні гості. Глядачам нагадаю, що працюємо наживо. Тому
ви можете ставити свої запитання за телефоном, який періодично з'являтиметься на ваших екранах, а також залишати коментарі в мережі Facebook на нашій сторінці, там теж де трансляція наживо, так само, як і в YouTube. Так що чекаємо на ваші коментарі, на вашу активність. А моє перше питання, Іване Ярославовичу, все-таки до вас. Невже настільки, на ваше переконання, вашої поліцели, принциповим стало саме мовне питання, що необхідно було доходити до таких речей вже, можна сказати, кардинальних, радикальних? Ну, мені дуже прикро, що більшість депутатів проголосувала сьогодні в обласній раді, щоб можна виступати російською мовою. Ми знаємо, що там, де сьогодні російська мова, де були пам'ятники Леніну, там сьогодні українську землю топчуть російські солдати. Ми повинні розуміти, що мова – це душа нації. І я не згоден з тією більшістю, яка сьогодні проголосувала надання виступу в сесійній залі нашому місцевого органу російською мовою. Це все рівно, як кажуть, в душу плюнули. Сьогодні вже четвертий рік війна, і ми повинні розуміти, або ми навчимося дійсно цінувати державу, основні принципи держави – це кордон, мова, герб, прапор, ми повинні це цінувати. Коли ми сьогодні цього не цінуємо і коли ми кажемо, а нехай виступають російською, я поважаю директора атомної станції, я ціную його заслуги перед Україною, я все це розумію. Але я задаю питання, а чому, знаючи, що людина буде розмовляти російською, не забезпечили переклад? Розуміючи, що може людина не спілкується українською, це все не було зроблено. Тобто, на вашу думку, це прорахунок апарату обласної ради? Я не думаю, що це прорахунок апарату обласної ради. Апарат займався, це є керівництво обласної ради, яке мало би на себе брати відповідальність. І розуміючи ситуацію в країні, гостру ситуацію в країні, ми сьогодні бачимо, що твориться в Вінниці, ми розуміємо, що десь не упередили спецслужби. Ми сьогодні говоримо, що... Ми не говоримо, коли дуже багато депутатів силалося, що от малі зарплати і люди від нас тікають. Ну то задайте питання, чому тариф Ахметову 2,56 за теплоенергетику, а за атомну 57 копійок? Тому є питання, тому такі зарплати. Ми наразі говоримо дещо про інше. Пані Ніло, чим послуговувалися ви, голосуючи за те, що надати або не надати можливість керівнику говорити мовою нацменшини? Ну, складне питання. Дуже люблю українську мову. Дійсно, хочу її слухати навколо себе. Але не треба робити проблеми там, де її не повинно бути. І сьогодні керівник атомної станції, його думка була вже після того, її передали. Якби його попередили, він дійсно підготувався б і озвучив це на українській мові. Не так важливо зараз, якою мовою ми почуємо ту фахову інформацію. І тим більше після того, як ми знаємо, скільки російськомовних хлопців віддали і віддають життя там на сході України. Пане Юрію, ваша фракція? Ну, наша фракція підтримала, проголосувала за те, щоб пан цей керівник, генеральний директор, озвучив це, то, що він в дійсності фахівець, щоб він говорив російською мовою, ми проголосували. Тому що у нас нема фракції людини, яка би могла десь в дійсності розібратися і в атомній електростанції. Він би міг цю інформацію надати. Якщо б він говорив, підготувався навіть українською, щоб йому сказали, мова десь би була трохи ламана, то не потрібно ніякого там нічого робити, а я в дійсності підтримую свою колегу. На сході є хлопці, які в дійсності там Запоріжжя, з Дніпра, Харкова, де вони в АТО і розмовляють російською мовою. Зрозуміла ваша позиція, пане Михайле. Що важливіше, мова чи безпека? Чи не можна так ставити питання? Звісно, що питання різні можна ставити, і в тому числі мова і безпека, але сьогоднішній інцидент, я не вважаю, що він повинен в якихось ракурсах ставитися як схвально, тому що я, звісно, обурений таким, і навіть мені прикро його обговорювати, тим самим ще раз проявляти неповагу до фахівців, спеціалістів. Ми не заперечимо те, що російська мова є, ми не заперечимо те, що російська класика є і визнана вона в світі, ми не заперечимо тих людей, які стоять за цим. Але обговорюючи це, я чому сказав, що не хочу це говорити? Знаєте, я тут хотів би навести слова
Івана Кириленка, заступника голови партії, який у подібній ситуації в свій час сказав наступне. Я не можу опуститись до того, піднятись до того рівня, до якого ви опустились. Гадаю, все. Івана Ярославовичу, ну, все-таки, державний чиновник має говорити на ваше поклонення, якою мовою? Державний чиновник, звісно, має володіти рідною українською мовою, спілкуватися українською мовою. На мою думку, мені дуже сподобалося сьогодні депутат від БПП, навіть не знаючи української мови, говорячи ламаною. І це було дуже приємно, бо ми, я не хочу, щоб я, знаєте, коли ми переходимо на мову, якою спілкуються меншини, я себе відчуваю приниженим. Якщо хтось хоче себе відчувати приниженим і переходити на мову, і відчувати себе меншовартісно, хай відчуває. Я не проти. Але мені здалося, що сьогодні вся Рада своїм рішенням, більшість депутатів, відчула себе меншовартісною. Бо коли співрозмовником ти переходиш на його мову, значить ти меншовартний. Зрозуміла ваша позиція. Дуже багато було на цій сесії звернень депутатських запитів. Скажіть, будь ласка, чимало було знято? На вашу думку, підготовка до відповідей, наскільки цей механізм депутатських запитів є дієвим і наскільки ефективно готують відповіді, вирішують ті проблемні питання, на які вказують депутати, ті, до кого вони спрямовані, оті депутатські запити? Ну, тут суть така, що в дійсності ця рада така, що якщо порівняти з іншими радами, багато депутатських запитів є і звернень. Ну, багато чого залежить від фінансової спроможності, бо більшість запитів і звернень, вони потребують коштів. І при певній можливості, якщо так подивитися, де є можливість, чи дуже сильне яке глобальне питання, таке проблемні, туди виділяються кошти і цей запит, ну, знімається. Бо багато є, десь потребує заміна там, ну, трансформатора, там ультразвукового апарату потрібен, а це все кошти. І тут вже треба дивитися в бюджет. А якщо взяти, ну, в загальному, то, ну, на превеликий жаль, не дуже ефективно діють наші звернення і запити. Хотілося б краще. Пане Михайле. Моя думка така, що сьогоднішня кількість депутатських звернень, в першу чергу депутатських запитів, свідчить про те, що в нас в державі відбувається процес розбалансування влади. Ми стаємо свідками того, що сьогодні органи влади не дієві, тому що належного реагування на ті депутатські запити дуже почасти, будемо казати, немає. Тобто вони переносяться з сесії на сесію через те, що немає на контролі і далі. І сьогоднішній розгляд, наприклад, він засвідчив те, що їх ніхто не збирається розглядати по суті, тому що ми пробіглися по них, збільшили їх кількість до 60 десятків, так? І я боюсь, що ще одна-дві сесії, ми будемо тільки більше сотні мати депутатських запитів. Це свідчить про, вибачте, але імпотенцію органів, які мали би реагувати належним чином на це. Серед ваших запитів на цій сесії є запит щодо розслідування ситуації щодо отруєння поголів'я великої рогатої худоби в Віньківцях. Так. Ситуація трапилася ще, якщо не помиляюся, в липні місяці, так? Так, да. Ну, це, знову ж таки, чому я сказав, висловився так про запити, бо це один із запитів, який також підтверджує те, що Національна поліція фактично не займається належним чином розслідуванням даної події. Відписка проста прийшла, що кримінальне провадження відкрито. Змінили там статтю, по якій інкримінують чи порушене кримінальне провадження, і все. На цьому все. Дали суто суху інформацію. Ми ж прекрасно знаємо, що якщо у перші дні такий резонансний злочин не розкритий, то він буде нічим іншим, як популярно в них говорити в середовищі правоохоронців висіком, так? Тобто сподіватися сьогодні вже на розслідування і встановлення істини, я, наприклад, вже... Тобто час втрачений? Час втрачений, так. Да. Але лише така надія десь глибоко в душі, що, можливо, з приходом нового начальника Національної поліції в Хмельницькій області, можливо,
це як остання надія, що можливо щось там зміниться. Але я гадаю, що на наступну сесію ми знову ж таки почуємо про те, що кримінальне провадження зареєстровано, в реєстрі воно за номером таким-то, а дій чи погоджуєтеся ви з паном Юрієм, що саме через брак грошей в обласній казні неможливо виконати те, на що вказують обласні обранці? Ну, частково погоджуюся, але ми маємо усвідомлювати те, що чимало запитів, які депутати піднімають, вони стосуються фінансування не тільки з обласного бюджету, а й з інших джерел. Так? Ми ж суто всі свої проблеми намагаємося рішити через бюджет обласної ради, оскільки ми є депутатами обласної ради. Але я гадаю, що якби ми вживали заходів ще до пошуку інших джерел, то я гадаю, що таких би запитів і реально підходили також до вирішення того чи іншого питання, то такої кількості запитів би не було. Тому що якщо давати запит, наприклад, на 1,5 мільйона чи там 2 мільйони на закупівлю того самого ультразвукового апарата чи іншого, так, можливо, достатньо вивчити питання глибше із профільним, наприклад, департаментом охорони здоров'я, так, з тим самим департаментом фінансів, чи є можливості, так, чи є в нас потенційні можливості задовільнити. Так? Якщо ми на сьогоднішній день прийняли бюджет і знаємо всі доходи і видатки бюджету, і там немає таких джерел, так, то ми ж, даючи такий запит, ми зразу ж усвідомлюємо, що він буде висвітлен. Бути тим самим висяком, так? Можливо, його доцільно підняти перед розглядом питання, як сьогодні, так? Про внесення змін, оскільки йде питання про це розподіл бюджет. Сьогодні, власне, видатки. Сьогодні відбулися зміни до бюджету. Да. Зрозуміла ваша позиція, Іване Ярославовичу. Щодо депутатських запитів, продовження, зокрема, медичної теми, ваша фракція сьогодні звернулася з клопотанням про те, аби перерозподілили медичну субвенцію щодо гемодіалізу. Понад 60 хворих із обласного центру потребують цієї процедури. Однак через переповнення відділення в обласній лікарні, через те, що їх, як мешканців Хмельницького, ставлять в третю там, чи в четверту чергу на цю процедуру, не можуть отримати якісну послугу. Обласний центр підготував, здавалося, зробив все для того, аби забрати цих хворих до себе. Але, здавалося, дурничка перенаправити медичну субвенцію. Депутатів «Свободи» не підтримали. Ну, щодо запитів, сьогодні така пролунала, що ми розглянули 101 питання, і це як за заслугу сьогодні прийняли. Ну, ми чітко повинні розуміти, що аналізуючи запити, я зараз прикручую в голові, 50% – це просто десь якісь політичні, десь якісь замовлення. Сьогодні дуже гарно один депутат з аграрної партії сказав – замовлення. Або получають гроші за запит. Я цього не боюся, тому що він сьогодні дуже чітко це наголосив. Є депутат, який подав запит, який навіть не буває, будучи мером городка, навіть не будучи це, розказує, як кроплять самоліти і це все. Оці заказухи, оці запити, от вони є висяками. Продовжити одна цифра, залишити інша. І хай це мають розбиратися правоохоронні органи. І ставити собі, що ми сьогодні розглянули таку кількість питань, це мінус нам, того, що з них 50% запитів. Щодо субвенції медичної, є приміщення, готова міська рада купити обладнання. Я думаю, перш за все, це не хочуть віддавати ті речі, може місто би замовило якісь якісні препарати, якісніші. Ми знаємо, що дуже багато скарг на цей діаліз, на ці препарати, але чомусь сьогодні не хочуть віддати. Ну, якщо це так важко і обласний бюджет каже, що ми довіділяємо кошти з обласного бюджету, чому вони не хочуть віддати цю медичну субвенцію? Чому депутати обласної ради не погодилися віддати, ну, власне, підтримати запит? Я на ваше переконання? На моє переконання, що, напевно, десь якась чиясь заінтересування. Є. Я не можу говорити конкретно за когось, але ми сьогодні бачимо, що це актуально. Це для того, щоб зробити людям краще, щоб вони могли лікуватися в окремих відділеннях, отримати нове обладнання, місто готове закупити, тільки перерозподілити медичну субвенцію. Сьогодні це просто блокується, бо це поставила на та політична сила, яка комусь може сподобатися. Зрозуміла ваша позиція. Нагадую, що ми працюємо наживо. Телефон ви бачите на своїх екранах. В нас є додзвонювач. Говоріть, будь ласка, слухаємо вас. Доброго дня. Доброго здоров'я.
Мене звати Валерій, я живу в місті Нічишин. І моя думка така, що керівник українського державного підприємства, такого як підокремлений підрозділ Хмельницька АЕС, безумовно, має володіти у необхідному обсязі українською мовою і висловлювати свою думку. І під час того, як він репрезентує себе як директор державного українського підприємства, розвиватися українською мовою. Яка моя думка? Дякуємо. Дякуємо вам, пані Ніло. В продовження теми депутатських запитів, нагадую глядачам, ви можете звертатися до нас за телефоном, який бачите на наших екранах. Якщо у вас є запитання до наших гостей, говоримо сьогодні про бюджет, говоримо про рішення сесії Хмельницької обласної ради і яким чином вона вплине на життя наших громадян. Ви серед запитів, які ви сьогодні озвучили, є запит щодо створення комісії з вивчення питання надання медичної допомоги громадянину Володимиру Миколаївичу Левію у Подільській хірургічній клініці професора Суходолі. З цим прізвищем, з цією клінікою зв'язано чимало скандальних різноманітних історій. Це ще одна з них. Чому потрібні такі запити? Ну, мій запит викликаний зверненням саме людей до мене. Це мешканець нашого району. І дійсно, система охорони здоров'я потребує реформування. Хоча ми бачимо, який супротив на місцях чиниться саме цій реформі, яка вкрай необхідна зараз для українців. І ви знаєте, я не фахівець в медичній тематиці, я не буду озвучувати ніяких діагнозів. Є на те дійсно люди, які в цьому розбираються. Але мене обурило те, що повинно бути якесь людяне, просто відношення до людей. Так як хворий вже рік перебуває в такому стані, не знаю, як назвати кваліфікацію. Між життям і смертю, так. Можна так сказати. І напевно, що дійсно там є лікарська помилка. Ви знаєте, і це не так страшно, що лікар, можливо, і помилився, і це можна виправити. Але треба якнайшвидше це робити. Якнайшвидше рятувати людину, а не відфутболювати з Красилівської лікарні, знов на Хмельницьку, а потім ще десь до якихось лікарів. Тобто не повинно бути медичного пінг-понгу. Ця система от дійсно себе не виправдовує, немає захисту хворих від лікарської помилки, від, скажімо, безкарності лікаря. Мені здається, лікаря. Вийти так? Зараз на вулицю і запитати пересічного перехожого, що ви найбільше боїтесь, це, напевно, що попасти в лікарню. От тоді тільки надія на Господа Бога і на власні якісь заощадження. Дійсно, чого ви хочете, чого ви домагаєтесь? Хто має увійти в ту комісію для того, аби вирішити це питання і не допустити того, щоб подібні ситуації виникали в нашій області, хоча б в нашій області? Мене просили заявники, от сусіди цього хворого, озвучити це, щоб почули якнайбільше людей. Можливо, тоді вже і піде рух цій справі, так як вже майже місяць хворий від одних до інших, і ніхто не береться виправляти те. Можливо, дійсно ситуація складна, можливо, треба фахівця вищого рівня. Ну, хай скажуть, хай запросять з Києва хірурга, але нехай діють. Тобто, все-таки життя людини, здоров'я так. людини має стояти на першому місці. І хочу додати до депутатських запитів, пролунало, що влада бездіяльна в виконанні запитів. Я не погоджуюсь з цим. Ми за 2 роки бачили багато депутатських запитів щодо виділення коштів на будівництво водогонів по населених пунктах. Вони, напевно, що всі задоволені. Будівництво водогонів – це першочергове якби, в пріоритеті обласного бюджету. І наскільки показує практика, всі депутати, хто звертався з цією проблемою, вони мають позитивну відповідь, і кошти виділялись. В цьому напрямку йде нормальна співпраця. Є інші запити, які дійсно потребують і вивчення, і, можливо, не до тих органів вони направлені. Тобто і депутатам треба теж проводити якийсь правовий лікнеп? Можливо, десь так. Частково. Зрозуміло. Пане Юрію, від медицини, знову же вертаємося до політики. Депутати вашої фракції звернулися до депутатського корпусу підтримати звернення щодо
до Порошенка, щодо власне до кабінету міністрів, щодо незаконних дій позбавленим громадянства України Михайлом Саакашвілі, членами його команди та народними депутатами України, які використовували свою недоторканність для силового перетину державного кордону, щоб всі, від кого це залежить, надали вмотивовану правову оцінку. Це звернення депутатський корпус не підтримав. Але що спонукало вас до цього і чому, на ваше переконання, такі звернення мають бути на рівні обласному? Дивіться, десь трошки зайдемо трохи далі. Пам'ятаєте, коли президент надавав паспорт громадянина України Саакашвілі, лідер радикальної партії Олег Ляшко ще тоді говорив, що треба розібратись, на якій підставі, чому йому дають паспорт. Але тоді дали, через певний час дали ще Саакашвілі посаду, він привів за собою цілу низку там, як виявилося. Ну, власне, це передісторія. На сьогоднішній день ситуація саме така. Чому, на вашу думку, такі звернення мають ухвалюватися на рівні області? Ну, тому що ми повинні бачити, що люди, які не тільки в центрі десь в Києві, а які є в обласних центрах, в районах, бачать і слідкують за ситуацією, яка діє в країні. І ми проти цих перетинів кордону, адже ми декларуємо себе як європейська країна. Виходить, так само Саакашвілі казав, що він європеєць, побудує тут теж Європу. Він додому не має куди втікти, бо там на нього відкриті кримінальні справи, десь перебував у Польщі. Тут каже, я кордони перетинав, мене перенесли на руках. Ну, оце ми йдемо в таку Європу. Це точно так само, як російський агресор каже, що він кордони перетинав, це наша територія. І от ми вимушені були подати таке звернення. Чому воно було не проголосоване? Ну, я думаю, якщо б в залі було на той час десь близько 60% всіх депутатів. Тобто не було достатньої депутатської кількості депутатів. Іване Ярославовичу, підтримувала ваша фракція чи ні? Ви були найдисциплінованіші на цій сесії, можна так сказати. Ну, серед найдисциплінованіших. Фракція «Свободи» завжди є дисциплінована, вона завжди добуває всі сесії до кінця. Окремо від інших фракцій. На сьогоднішній день ми не готові підтримувати такі звернення, тому що це політичний піар. По-перше, по-друге, є правоохоронні органи, є прокуратура, є суд, є служба безпеки, яка безпосередньо має займатися цими справами. Ми не маємо права, як депутати, тут я звертаюся до того, що ми розумієте, ми хочемо на рівні обласної ради зробити якийсь піар з того, що не треба робити піар, це є проблема, і проблему мають вирішувати компетентні на то органи. Зрозуміла ваша позиція. Далі, я секунду. Ще. Щодо надання, не надання громадянинства, це вже питання інше, але ми сьогодні повинні чітко розуміти, що на таких речах загострювати дані питання, це не є наша компетенція, і це просто здається тільки одна політична сила, інша політична хочуть заробити собі плюси. Пане Михайло, ваша позиція. Позиція вашої фракції. Наша позиція і позиція нашої фракції, ми не підтримували дане звернення, оскільки дійсно, якщо подивитися на суть питання, то, по-перше, це не наша компетенція, а по-друге, дійсно, таким політичним піаром сьогодні не гоже займатися, тому що ми знаємо, в якому стані кордон сьогодні на Сході. Так? Чомусь немає звернень щодо того, аби ми звернули увагу, як йдуть гумконвої з Російської Федерації на територію Луганської, Донецької області. Це нас не цікаве, мабуть, нас більше Саакашвілі цікаве. Якщо, по суті, брати Саакашвілі, якщо його позбавили громадянства, я не розумію, чому влада настільки загострила питання на цьому, щоб створити такий інцидент. Якщо він апатрид, громадянин без, тобто особа без громадянства, так в жодній державі, в тому числі європейській, є своєрідне відношення. Так, його пускають, державу дають або як біженцю статус і все. Як вони думали не пустити, мені просто не уявляється. Якщо він перейшов польський кордон, на нього відповідали всі документи. Як тут зрозуміла це ваша позиція? В нас не так багато часу. Насамперед телефонні дзвінки. Прошу режисера дати нам можливість почути, що цікавить наших глядачів. Алло. Ми чуємо вас. Доброго здоров'я. Дякую. Я дзвоню з села Шарівка, Ярмоленського району. У нас на день села зробили світло по вулиці по нашій. Воно погоріло там, може, пару днів, і вже немає. І нігде знайдеш тої правди, чому його немає, і коли його зробить, ніхто не знає, ніхто ні. Всім однаково.
І насчет водопостачання. У нас теж водопостачання дається годину в день. У нас так, захотів включив воду, захотів не включив воду. І все. І то... Ваше запитання, до кого звертатися? Коли буде воно нормальне життя? Зрозуміла ваше запитання, дякую вам. Сільська рада, ну тут... Хто? Ярмолинці, сільська рада. До кого звертатися? Ну, куди дивіться, ступити? Дайте я дам відповідь. Так. От ми займаємося Саакашвілі, обласна рада, ми займаємося іншими політиканствами, а не займаємося. Оце реальне питання. От коли ми би прийшли з реальним питанням, я думаю, реальний запит по тому чи іншому, по світлу, напевне, був би підтриманий. Ну, політику робити з речей, які роблять інші політичні сили, не варто, не гоже. Ще одним каменем спотикання на сьогоднішній сесії, я не зачіпаю сьогодні бюджет свідомо, тому що його проголосували максимально злагоджено. Разом з тим, питання стосується того, чого не ухвалили. Змін до перспективного плану. Про це поговоримо буквально найближчим часом. Насамперед дзвінки, слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло. Ми чуємо вас. Говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, ви вже мене не інтересують вопроси главні в цьому. Когда будет известно, кто ответит за то, что задержали международный поезд? Кто дал команду? До сих пор не ясно. Кто заминировал там, псевдозаминирование это производил? Или эвакуировал людей из-за опасности из-за этого? Кто проплачивал вот эти вот тетушки, которые там приезжали? Но ведь это ясно было. Если бы приехал этот Саакашвили, я его не защищаю нисколько. Если бы он спокойненько на поезде на этом приехал в Львов, да ничего бы этого не было никогда. Ну это ж уму непостижимо, что выдумывают наши власти. Спасибо. Понял. Що ви можете сказати, власне? Коротко, не так багато часу, і все-таки я би хотіла зачепити питання. Не підтримую порушення законодавства, в будь-якому випадку не підтримую. Є закон, його треба дотримуватись. А так ми породжуємо таке беззаконня, анархію. Це особливо в такий важкий для країни час, це дуже небезпечно. Буква закону завжди має бути на першому місці. Тепер до питання про внесення змін до рішення обласної ради щодо проєкту перспективного плану формування території громад Хмельницької області. На сьогодні в сьогоднішній сесії кілька разів верталися до цього запитання, але так і не ухвалили, і воно перейде на чергову, вже позачергову сесію, тому що до наступної чергової сесії буде втрачений час. Чому потрібно ухвалити, на вашу думку, було це рішення, і чому проти, Івана Ярославовича? Буквально дуже коротко. Я навіть не знаю, які можуть бути аргументи проти. Політичні були аргументи, тому було проти того, що не ухвалення цього рішення, що воно потягне за собою для новостворених 12 ОТГ? Я надіюсь, воно не потягне, бо це буде злочин проти тих створених вже громад. Вони надіються на той ресурс, який вони повинні отримати вже з нового року. Тобто це можливість отримати прямі гроші, прямі стосунки з бюджетом, державним бюджетом, так? Так, звичайно. Іване Ярославовичу, ви голосували проти? Пояснюю дуже просто. Коли доповідач говорить, що це не є документом, що це є всього лише перспективний план. І сьогодні люди, які причетні до влади, говорять, що грошей не буде. Якщо це не є документ, і перспективний план на сьогоднішній день не є документом, то чому без нього не буде грошей? Це не є документ. Так сказала доповідач. Далі, мені здається, що цим перспективним планом, хто б що не говорив, в 2018 рік дане міжнародним інституціям зобов'язання, що закінчиться терреформа. Я думаю, що під цим перспективним планом дуже багато криється багато таких політичних інтрижок, де наш силою потім заженуть хто куди. І тому ми не хочемо такого вирішення питання. Закон говорить про добровільне об'єднання. Про добровільне об'єднання. Власне, чому не пішли на компроміс? Тому що в сесійній залі звучала пропозиція змінити, внести зміни лише в частині тих, хто вже пройшов процедуру того добровільного об'єднання, для тих, на кого чекають вибори в жовтні і в грудні місяці. Я думаю, що ми повинні дати паузу, і це не є дуже проблематично, зібратися на наступній неділі і швидко прийняти рішення. Це було публічно, і ми завжди чомусь нам хочуть нав'язати, що не буде допомоги добровольцям, ви не проголосуєте бюджет.
бюджет, а там закладають, вибачте, труби по 200 тисяч і по 147 тисяч. Нам говорять, що не буде грошей в громади, і знову нас говорять, от 12 об'єдналися, от проголосуйте. А може вони ще не до кінця зрозуміли, що вони зробили. Чому ми не готові думати і надавати на холодний розрахунок, почекати день, два, три? Невже це так нас штовхає, щоб ми сьогодні? А я можу сказати просту відповідь. Сьогодні був представник Верховної Ради, і треба було протягнути це рішення. Не пройшло. Було два представника. Так, у нас був сьогодні Лабазюк і Сергій Мельник. Пане Михайле, ваша позиція, позиція вашої фракції, треба чи не треба було голосувати зараз? І чи можна було проголосувати за компромісне рішення? Ми голосували за компромісне рішення, оскільки до нас, до колеги депутата Федорчука, звернулися жителі біля 400 підписів села Панівці Кам'янець-Подільського району. Так? І саме коли озвучив колега позицію цих людей, вона була врахована, і тому ми були готові проголосувати і підтримати. Але я гадаю, що саме політична складова не дала можливості прийняти це рішення, тому що колега із «Свободи», на жаль, не хоче визнати того, що політична складова, тому що от ми стали заручниками того, що не підтримували важливі питання по загомодіазу, по перерозподілу субвенцій, саме через політичне. Ми готові були підтримати і все, але ви просто стали заручниками того, що ви граєтеся інколи, так як і на сьогоднішній день. Тобто політичні недомовленості не дійшли політичного компромісу, натомість втратимо можливість, чи не втратимо? Не втратимо? На слідуючу неділю чи через неділю ми... Чи не буде втрачений час? Чи встигнемо? Тому що, я так розумію, потрібно пройти всю процедуру. І рішення сесії – це лише перший етап. Да, далі ще має бути... Вже все пройдено, тільки треба внести зміни, щоб ми проголосували. Але саме слово – добровільне об'єднання. Коли люди захотіли добровільно об'єднатися, ми повинні їх підтримати. Дати зелене світло. Дякую вам на сьогоднішній день. Тільки свобода була всією фракцією до кінця. Якщо так переживали політичні партії і за зникнути політичної складової, значить треба було пригнати своїх депутатів. До компромісу потрібна політична дисципліна і дисципліна в обласній раді, і тоді можна вирішувати питання. Що ж, на сьогоднішній час наш ефір вже завершений. Дякую усім, хто був із нами. Це була тема. Побачимось в п'ятницю.